З найрізноманітнішими питаннями на прийом до міського голови щосереди звертаються бориспільці. Зазвичай це благоустрій, отримання квартир та земля. Але 8 жовтня до Анатолія Федорчука звернулася жінка з не дуже звичними проблемами. Її хвилювало те, що підприємці недобросовісно виконують свої обов'язки. А саме пані Олена залишилася незадоволеною роботою майстра з ремонту парасольок. Тоді ми, значить, з ним виходимо. Вот. Он мені в руки не дає. Я говорю, так давайте я ж сама. Та ні, вот таким образом он берет так. Вот так раз прокручивает, два, три. Я вот такими глазами смотрю, не понимаю, что происходит вообще. Да? Вот. Я говорю, подождите, потом, значит, дайте ж я ж открою. Значит, я вам показываю. Да? Вот так вот он выглядит теперь. Да? Вот. Я говорю, подождите, за что я заплатила деньги? Да? Он что-то там это и убегает. Я, значит, там в истерике, вышли люди там рядом был этот вот. Окрім того, пані Олена скаржилася на те, що підприємці готові відшкодувати їй кошти за ремонт у іншого майстра. Але жінка має сама до нього звернутися. Значить, і приймають рішення. Це взагалі просто із області анекдота. Значить, це директор говорить, значить, що я должна пойти куда-то на ворсовую фабрику, там где-то є мастер, і этому мастеру отнести этот зонтик. Если он возьмется, и это будет недорого, то они компенсируют. Но знаете, с какой оговоркой? Что я, значит, верну вот эти 20 гривен, которые мне, значит, бросил этот мастер. Та це не єдина скарга Олени Іванівни на осіб, які надають послуги. Далі жінка розповіла, що півроку тому вона звернулася до перукаря, аби змінити зачіску, та отримала не те, на що сподівалася. Я сажусь вот так в зеркало, оно у меня стоит за спиной. Она берет ножницы, просто берет сзади ножницы. И вот так начинает мне стричь пряди. Вот так. Вот так просто пряди так падают. Говорю, Оля, что вы делаете? Ну, тут достаточно, давайте отсюда. Я думаю, блин, может какая-то она суперпрофессионалка, знаете, талант какой-то там это. Вот, я вам сейчас продемонстрирую. Фокус-фокус. Вот. Вот мои волосы, да? Вот. Теперь я вам показываю пряди. Это делается вот так. Ну, так, грубо говоря, так. Ну, это так потрясти надо, потому что они выпадают непонятно откуда. В общем, короче, все вот это вот обскубанное, оно все, вы посмотрите, тут же никакого, ни пробора, ничего. Ну, то есть оно так потрясти, оно еще выпадает. Вот. Оно непонятно откуда вообще вот выскубано, да? Також вона зазначила, що власника перукарні та майстра запрошували на комісію з питань торгівельного та побутового обслуговування, де винуватці зазначили, що пані Олену бачать вперше. Це жінку й образило, адже вона намагалася знайти справедливість. Олену Іванівну заспокоїли стосовно зачіски. Уже у вас дійсно сьогодні хорошо. Може, півгода назад було і плохо, не знаю, але зараз от нічого не зазнати. На то, що сказали, півгода пройшло. І какая, причому до сих пор красиво прическа, так? Да, ви зробите рекламу. Да. Окрім того, після півгодинної сповіді жінка заспокоїлася та прийняла рішення знайти іншого майстра та відремонтувати парасолю. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».